Щонайменше 20 людей стали жертвами тропічного циклону Вінстон. У минулі вихідні він докучав островам Фіджі і нині відступив. Місцева влада не виключає, що число загиблих зросте. Кілька десятків людей вважають зниклими безвісти. Зв'язку із віддаленими регіонами немає. Жителі розбирають завали і відбудовують зруйновані стихією помешкання. Рятувальники намагаються відновити електропостачання. Шторм повністю відрізав від зовнішнього світу деякі селища Фіджі. Там людям бракує їжі та питної води. Андрій Городиський, новини на Першому.